Почесні громадяни, лауреати премії Кохановського і медалі на славу чернівців. Кого відзначили з нагоди Дня міста? Вдруге поспіль річницю з дня першої писемної згадки про чернівців відзначають без особливого розмаху та з акцентом на безпеку. Захід відкрили виступом чернівецьких артистів і дітей, які були вимушені покинути власну домівку через російську агресію. В Чернівцях, в місті надії. В місті маленьких вуличок та великих людей. В місті поетів і художників. В місті добра та любові. В місті, де ми всі разом. З нагоди 615-ї річниці звання почесного громадянина міста отримали директор Буковинського центру культури і мистецтва Микола Шкрібляк та художник Броніслав Тутельман. Ну, я ніколи не малював, ні фотографував міста конкретно. А, скоріше, то метафізика міста. І моє міста душевний, культурний, я вважаю, через місто, я так сподіваюся. Для мене це нагорода модерному мистецтву, то, що все ж таки потрошечки, все ж таки молодь бере своє, я сподіваюся. За вами будуще і у День міста також вручили муніципальну відзнаку імені Антона Кохановського. Зокрема, у номінації «Молодіжна ініціатива року» премію присудили команді громадської організації «Світимо», а заслуженого художника України Якова Січкаря та керівників творчих дитячих студій Івана Даніліна та Павла Берника визнали мистецьким тріумфом року. Але тут все таке рідне, унікальне та цікаве. Такого в Україні немає містечка. Подобається, що в такий важкий час наша студія, моя студія, наша студія змогла прихистити творчих дітей зі всієї України, переселенців, біженців, де вони відчувають себе комфортно, де вони відчувають, що вони знаходяться в сім'ї, виступають на благо чернівців та за межами нашого міста. Це дуже приємно. Що нам молодь покладає надію. Ну, не знаю, я вперше отримую таку нагороду, тому, напевно, я ще нічого не розумію. Але це дуже приємно. Мирослав Николайчук – переможець номінації «Меценат року». Саме він спільно з міською владою ініціювали будівництво інклюзивного дитячого майданчика на вулиці Грушевського. Ідея виникла ще до повномасштабного вторгнення. Реалізацію проєкту не раз відкладали. Та цьогоріч у травні дитячий майданчик таки відкрили. Міська влада допомагала. Тобто тут були і фінансові якісь, і поради, і включені різні підприємства міської ради, тому це спільна робота. Оскільки почали перебувати діти, ми вирішили, що цей проєкт обов'язково має жити. Ми його закінчували. Саме закінчення – це вже ейфорія, а коли ще це відзначають і показують, що це є важливо, це є дуже круто. Я щасливий. Дякую. Свою грошову винагороду Мирослав Николайчук вирішив передати на допомогу армії. Я щасливий, що ви є в Чернівцях і все, що ви робите. Ну, ми робимо багато менше, ніж робите ви. Я просто щаслива, що поруч зі мною справжні. Я навіть знаю, на що це витрачу, що є замовлення на плитоноски для воїна Олексія. І я обов'язково за ці кошти придбаю. І дякую. Мирослав, я дякую. На урочистостях також четверо чернівчан отримали паспорт громадянина України. Іонець Ілля. Олена Крічко, Діана Чигак, чернівецький репортер, телеканал «Сі4».